Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви. Росіяни атакували Запоріжжя, під вогнем житлові будинки та острів Хортиця. Це повідомляє Офіс президента. Вибухи пролунали за кілька хвилин до оголошення повітряної тривоги. Вона там зараз триває. З нами на прямому зв'язку із Запоріжжя кореспондентка Олена Каптюх. Олено, чи вже є інформація про постраждалих? Що вам відомо? Вітаю, студія. Так, сьогодні з 12-ї дня Запоріжжя просто під щільним вогнем. Росіяни запустили ракети по місту, особисто я чула 6 вибухів. Вже відомо, що одна з ракет потрапила у будинок житловий, багатоповерхівку. Чи є там жертви, поки що офіційно не повідомляється. Та судячи з того, скільки швидких зараз у місті із ввімкненими маячками, можна зробити висновок, що постраждалих таки дуже багато. У місті зараз лунає тривога, тому ми зараз не можемо перебувати у місті, де і сталася ця жахлива трагедія, потрапляння ракети туди ще не пускають, там працюють відповідні служби. Трохи більше інформації буде згодом. Зараз в місті тривога, однак офіційні коментарі також будуть трохи згодом, бо ще під час повітряної тривоги вони офіційні джерела не дають інформації. Однак з наших джерел повідомляється, що свідки, звичайні люди, кажуть, що на одному з даху у Запоріжжі в будинку стирчить просто нерозірвана ракета. Ми будемо перевіряти цю інформацію, мабуть, тому і не пускають зараз журналістів на місце трагедії. Поки що це вся інформація. Ми слідкуємо за подіями, і згоди буде більше студії. Дякую, Олена. Олена Каптюх, наша кореспондентка із Запоріжжя, про обстріл, який почався ще до сигналу повітряної тривоги.